Ще два дні тому на цьому місці росли липи. Їх зрізали, але нових насаджень саме тут не буде. Місця, де росли дерева, почали закладати плиткою. Вибираємо ґрунт, встановлюємо подушку, горцовочку і закладуємо пліточки назад, щоб було гарно. Чому прийняли рішення розчистити алею, запитуємо у міського голови. Пояснює, що так організували майданчик перед пам'ятником Огієнку. У нас 23 числа буде відкриття пам'ятника Огієнка, і розкривається вид на собор і так далі. І далі ви увидите наступний етап по озелененню Михайловського. Думаю, що все буде дуже красиво. Житомиряни по-різному сприймають знесення лип. Дерева ні в якому разі не заважали, і хто хотів, то підійшов би і подивився. Треба об'єктивно думати, сопоставити все. Чи треба гарний вид, чи треба дерева. Тобто не так. Захотіли, зняли, захотіли, поставили. Це негативно, трохи відобразилося. Озеленення стає все менше і менше, а насаджень не робиться багато. Якщо зрізав одне, посади три. А їх зрізали? Я якби ніяк до цього не ставлюсь. Мені, в принципі, все рівно. Я навіть не звернула увагу. Взагалі жалко дерев. Люди садили, вони роками росли. Не дуже добре, хай би було трохи від жари прикривало. Те, що їх зрізали, я не задоволений. Як саме і чим озеленять цю частину вулиці Михайлівської, час покаже. Конкретні проекти і кошторис заміни насаджень поки не оприлюднили. Лілія Аржанова, Дмитро Пархомчук, телеканал СК1.